Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програма «Сумдепу онлайн», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Минулого вівторка в Сумдепу імені Макаренка з одноденним візитом побували представники посольства США в Україні, які обговорювали роботу в університеті викладача англійської за програмою Державного департаменту Сполучених Штатів. Аташе з питань викладання англійської американського посольства в Україні Джон Сільвер і помічник аташе з питань культури Лілія Шило своє знайомство з університетом почали з відвідування ресурсного центру професійного розвитку вчителів англійської, створеного 15 років тому. Перемога сумських педагогів у профільному конкурсі, проведеному Держдепом США, дала їм грантові кошти, які вже давно відпрацьовані, але координатор ресурсного центру Наталія Голубкова продовжує з успіхом використовувати, даруйте за каламбур, ресурс цієї структури на користь вчителів англійської на Сумщині. Зустрілися представники посольства Сполучених Штатів з ректором педагогічного університету Юрієм Лянним. Поздоровились з тим, що Сумдепу імені Макаренка за підсумками тендеру став одним з 4 вищих навчальних закладів України, де буде працювати стипендіат програми Державного департаменту США English Language Fellow Program. Крім Сум, такі фахівці на початку 2018-2019 навчального року прибудуть до Києва, Миколаєва і Слов'янська. 49-річного каліфорнійця, за плечима якого волонтерська практика в Казахстані, Азербайджані, Монголії, Індії, Афганістані, Сенегалі, запевнили у тому, що для викладача, якого з нового навчального року делегують до Сум, і який має бути магістром і не менш ніж 3 роки відпрацювати за фахом, будуть створені усі необхідні умови для плідної викладацької роботи. Комфортне житло і зручний розклад проведення занять. Зустрілися Джон Сільвер і Лілія Шило з викладачами профільної кафедри факультету іноземної та слов'янської філології, яка вже понад 56 років готує в Сумському педагогічному університеті кращих в регіоні викладачів англійської. Американський гість повідомив, що Державний департамент Сполучених Штатів, крім реалізації English Language Fellow Program, найближчим часом планує безкоштовно навчати англійської 13-16-річних старшокласників з малозабезпечених українських родин. У мене лишилися вельми приємні враження від знайомства з Сумським педагогічним університетом, де я побував вперше, від знайомства з викладачами вашої кафедри, яка вже понад півстоліття готує фахівців з викладання англійської. Ми обговорили з вашим ректором усі аспекти нашого співробітництва і, сподіваюсь, воно буде вельми плідним як для української, так і для американської сторони. І, сподіваюсь, до кінця травня поточного року ми вже зможемо повідомити вас про того фахівця, який впродовж наступного навчального року викладатиме англійську у вашому університеті. Ми дуже вдячні відділенню культури посольства Сполучених Штатів Америки, що наша заявка на отримання викладача з американського університету задоволена. Зараз іде конкурс на його відбір, і наш університет – один з 4 вищих навчальних закладів України чекає такого викладача найближчим часом. Все, що стосується тих умов по прийому такого викладача, який буде працювати у нас в наступному навчальному році, ми виконуємо. І та зустріч, яка сьогодні була, вона є підтвердженням того, що Сумський державний педагогічний університет імені Макаренка є серйозним партнером посольства Сполучених Штатів Америки, що стосується вивчення англійської мови в Україні. У четвер у рамках співпраці з німецькою службою академічних обмінів в Сумському педагогічному вперше відбувся міжнародний науково-практичний семінар «Мандрівні дні німецької мови». Відкриваючи його, ректор Сумдепу Юрій Лянной відзначив, що очолюваний ним університет – єдиний вищий навчальний заклад Сумщини, який готував і продовжує активно і ефективно готувати кваліфікованих викладачів німецької мови для загальноосвітніх шкіл регіону. Рік 2018 – рік української в Німеччині і німецької мови в Україні. А тому проведення подібних заходів на підставі укладених договорів з німецькою службою академічних обмінів охопить практично усі області нашої країни.
Для студентів старших курсів, що вивчають мову Йоганна Вольфгана Гьоте і Фрідріха Шиллера, а також для викладачів профільної дисципліни з кафедри германської філології і кафедри теорії та практики романо-германських мов, відбулися три цікаві воркшопи. Країнознавство із задоволенням з подачі Карстена Грунвальда, інтерпретація текстів, його провів Денні Клапер, а також тренінг для студентів «Крок до Німеччини» з подачі Анні Ланге. Ці заняття, на переконання організаторів семінару, сприятимуть активізації вивчення німецької серед студентської молоді, а викладачів збагатять новими сучасними і ефективними методиками викладання німецької мови. П'ята за ліком всеукраїнська науково-практична конференція «Актуальні питання методики викладання суспільних та гуманітарних дисциплін в умовах побудови сучасної школи» відбулася в навчально-науковому інституті історії та філософії. Понад півтори сотні тих, хто взяв участь у пленарному і шестисекційних засіданнях та представив свої наукові роботи у збірнику доповідей, науковці з Києва і Харкова, Рівного і Дніпра, Миколаєва, Глухова, Лебедина і Білопілля, доктори наук, професори яких кафедра всесвітньої історії, міжнародних відносин та методики навчання історичних дисциплін, запросила на п'яту за ліком творчу зустріч з нагоди свого 10-річного ювілею. Спектр тем доповідей, що прозвучали на конференції, настільки широкий, наскільки різноманітний перелік суспільних та гуманітарних дисциплін, які вивчають наші школярі і студенти вищих навчальних закладів. Йшлося про розвиток критичного мислення учнів у процесі опрацювання історичних джерел, про європейський досвід упровадження інтегрованого навчання та перспективи його використання у новій українській школі, про громадянську освіту як засіб формування громадянської компетентності молоді, про стан, проблеми і особливості викладання суспільнознавчих дисциплін у професійно-технічних закладах освіти. Доповідачі обговорювали розвиток національної свідомості студентів у контексті вивчення суспільнознавчих дисциплін, аналізували здобутки і проблеми музейної педагогіки в Україні на сучасному етапі, заглиблювалися у розуміння проблеми хрещення Русі України крізь призму міжнародних відносин епохи. Власне, викладачі суспільних і гуманітарних дисциплін, як нинішні, так і майбутні, формують світогляд нашої молоді. А тому спрямованість педагогічного вектора і володіння сучасною ефективною методикою викладання цих дисциплін у загальноосвітній школі і вищому навчальному закладі надзвичайно важливі. Хочеться сказати велике дякую за те, що у Сумському педагогічному університеті вже п'ятий рік проходить конференція саме з методики викладання історії і суспільних дисциплін. Тому що на сьогоднішній день в реаліях нової української школи це самі актуальні питання. Інформацію знають всі. Є інтернет, є Google, який знає все, Вікіпедія, багато книжок. А як цю інформацію вибрати? Як її донести до аудиторії? Як її дати вчителю, студенту, учню у класі, це залежить від майстерності педагога, який працює в школі, і від нього залежить, буде в нас нова українська школа, зробимо ці реформи чи ні. Тому в нас є ще багато проблем, тому що багато викладачів стандартної школи, вони привикли давати великий масив інформації, щоб учню чим більше дати матеріалу, щоб це все було так масивно і глибоко. А сучасна школа вимагає вибрати саму актуальну інформацію і навчити з нею працювати. Навіть сьогодні, приклад, був професор, який виступав і сказав, що є багато джерел, які говорять про ті чи інші джерела, які говорять про хрещення Русі. Але як працювати? Як знайти точку, що це правда, а це ні? Це вже робота майстерного педагога з методики. І цим має займатися сучасна педагогічна освіта. Підготувати конкурентоспроможного викладача сучасної школи, який буде читати саме сучасні дисципліни – суспільствознавство, громадянська освіта і сучасна історія. Історія України в контексті всесвітньої історії. Завершую нашу сьогоднішню програму сюжет про відзнаку атлетів і аспірантів СумДПУ імені Макаренка за високі спортивні досягнення на престижних міжнародних змаганнях. Голова громадської ради з фізичної культури і спорту, депутат обласної ради Олександр Стрельченко і директор навчально-наукового інституту фізичної культури СумДПУ імені Макаренка, кандидат педагогічних наук, доцент Михайло Ляной, відзначили кращих атлетів області за підсумками останніх місяців минулого року.
Лауреат жовтня, чемпіон Європи з боксу серед молоді Максим Галінічев на тренувальних зборах і свою нагороду отримає найближчими днями. Кращим у листопаді став дворазовий чемпіон світу з військового багатоборства у ваговій категорії 65 кілограмів аспірант педагогічного університету Олександр Хоменко, який відзначився в першій українській столиці. А студент Інституту фізичної культури Олександр Козлов, він в угорському Будапешті здобув 3 медалі найвищого гатунку на змаганнях розіграшу Кубка світу з панкратіону у вазі 66 кілограмів, на думку експертів Громадської ради з фізичної культури і спорту, став кращим атлетом Сумщини грудня 2017 року. Отже, черговий випуск програми «Сумдепу онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося в ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!